У Запоріжжі знайшли живодера, який намагався вбити собаку. Чоловік жбурнув тварину з мосту у середмісті на очах свідків. Подробиці з'ясовували наші кореспонденти. Ця залізнична колія пролягає через самісінький центр міста. Зверху міст та головний проспект. Саме звідси серед білого дня невідомий і жбурнув пса на рейки. Ті, хто бачив, устигли сфотографувати чоловіка та покликали на допомогу зоозахисників. Привіт, маленько. Привіт. Все. Ці кадри відзняла Ніна Розовська, яка, власне, і врятувала собаку та сама ледве не потрапила під локомотив. Дівчина надала тварині їй першу допомогу. Собачка жива, навіть тут щось дергається. Зараз ми її укололи, там, щоб їй легше стало. От в машині укрили, зараз в клініку повеземо. У ветклініці у собаки діагностували численні забої. Пес не може ані стояти, ані повзати і навіть не скачить. В районі вертлужної впадини, перелом таза, це сміщення. Сильне сміщення, здесь нужна операцію робити. Операцію Адель також охрестили врятовану тварину, роботимуть у сусідньому Дніпрі, туди її доправлятимуть волонтери. Я думаю, що того парня, який це завершив, був осознаний поступок. Наверное, він знав, що буде проходити електричка, і він надіявся на те, що собаку не спасуть і собаку задавить пояс. Через неабиякий резонанс у соцмережах живодера вже знайшли. Фото чоловіка побачили сусіди та зателефонували у поліцію. Співробітники поліції провели ряд оперативно-пошукових заходів та встановили особу, що скоїла дане кримінальне правопорушення, а саме чоловіка 1979 року народження. Наразі за жорстоке поводження з твариною чоловікові може загрожувати до 3 років обмеження волі. Кажуть правоохоронці, щодо Адель, то зараз активісти активно збирають гроші на її операцію та реабілітацію. Юлія Жешко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробін, телеканал «Інтер», Запоріжжя.